Більш як 3 роти вбитими та пораненими втратив ворог на Таврійському напрямку. Про таке повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Українські бійці, за його словами, продовжують рух вперед і мають успіхи на окремих ділянках. Знищено 21 одиницю російської військової техніки та 2 місця зберігання боєприпасів. Наступальні дії Сил оборони України продовжуються також на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Ворог підтягує та застосовує резерви, намагається відновити втрачені позиції. Про це сповістила заступниця міністра оборони. Щодо Лиманського, Бахмутського, Авдіївського та Мар'їнського напрямків, то, за словами Ганни Маляр, там наші війська стримують наступ російської армії. Московити не просунулися ні на метр. Найважчі бої точаться на Лиманському напрямку в районах Діброве, Серебрянського лісництва та Григорівки Донецької області. Наші сили оборони протягом доби наступали на напрямку Білогорівка-Діброва і частковий успіх закріплюють на досягнутих рубежах. Українські протитанкісти активно знищують ворога в районі Бахмуту на Донеччині. Їхні цілі не лише техніка. Завдяки станковим протитанковим гранатометам бійці ефективно атакують і ворожу піхоту. Про особливості роботи протитанкістів – наш спільний сюжет з кореспондентами військового телебачення. Цього разу працюємо з бійцями, що розташовуються за кілька кілометрів від позицій росіян. Пересуваємося швидким кроком, тому що на цій ділянці ворожі обстріли – це буденність. До того ж, ясна погода і ворожі БПЛА можуть фіксувати наше пересування. Поки чекаємо на координати цілей. Протитанкісти розповідають про свої бойові будні. Ні, ще. Все ще буде. Кожен день прилітаю. 20-й обично б'ють, ну буває танчиком. Ну танчик-то таке. Наші протитанкісти працюють не лише по техніці противника. Зазначають, нині доводиться часто бити по ворожій піхоті. Це актуально, це класна штука, ну, роботи по піхоті. Тобто, воно б'є плотно, страшно, і коли летить, кошмар свисить, так, та, ужасно просто, воно і на психіку давить. І ось координати отримано. Починається активна фаза роботи. Вогонь! Вогонь! Під час пострілу йде шалена вібрація по підлозі, по землі, і тому важливо стояти осторонь самого СПГ. І найнебезпечніше, за словами хлопців, це стояти позаду. Скажіть, що найважливішого в роботі з СПГ? Хорошо наводиться, без того перезаряджатися. 17-17. Вогонь! Пали класно. Думаю, когось забарали. Бійці кажуть, попри небезпеку, готові й надалі бити ворога. Адже від цього залежить доля побратимів та батьківщини. Даяна Левченко, Анатолій Журавльов, Євгенія Гордієнко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.